Катерина Тихонова живе у цьому будинку з 1973 року та такого тривалого відключення газопостачання не спостерігала. Аби готувати їжу та гріти воду, придбала електроплитку та кип'ятильник. Каже, користування електроприладами займає вдвічі, а то й втричі більше часу, ніж зазвичай. Кип'ячу воду і гарячу воду вливаю в кастрюлю невелику, для того, щоб зварити трошки якогось чи суп, чи каша якась. Готується дуже довго. Плитка на 5 цих самих, ну, готується довго і не дуже смачно. 350 стоїть, коштує плитка. 100 гривень коштує кип'ятильник і 200 гривень удлінитель к плиті. Так живемо. Мешкає жінка з сином Русланом. Чоловік розповідає, аби прийняти ванну чи поголитися, доводиться чекати близько години, поки нагріється вода. Для цього відрами наповнюють залізний господарський таз. Вот эти электрощучки, они очень чувствительные. Через каждые там 3-5 секунд щелк-щелк-щелк-щелк. Вот получается посредством того кипятильника, удлинителя, мы подсоединим, ведем его сюда, подсоединим в розетку. Допустим, 1,5-2 ведра воды поставили и кипятим. Это минут 50. За 50 минут неизвестно, ну, может быть, час. Ну, приблизительно, я говорю, 50 минут для того, чтобы, допустим, начало уже не просто паровать, а уже как бы тенденция к закипанию. Горячий. И начинает, да, уже начинают уже пузырьки подниматься. Наталія Бизова живе з чоловіком на 5-му поверсі. Розповідає, позичила у сусідів мультиварку, аби готувати їжу. Крім того, залишилися без опалення, адже користуються індивідуальним котлом. Дуйчик у нас ще в квартирі стоїть, тому що холодно, учитывая у нас індивідуальне отоплення. Бачите, котел, який холодний з водою. Значить, ще ми будемо за дуйчик, ми включаємо, тому що холодно, хоч немножко какой-то такой, тому що мінуси ці все время були. Ми приходили включати дуйчик для того, щоб прогрітися. Залишилася без газопостачання і Ольга Єніна. Жінка впевнена, газ вимкнули через заборгованість сусідів 4-го поверху у розмірі 12 тисяч гривень. Каже, про це їй натякали газівники. Жінка зверталася до сусідів з проханням сплатити борг, аби газопостачання повернули. Проте ті на контакт не йдуть. Що мені з ким розговорювати? Я все оформила, за газ оформила. Все, на днях підключать газ. До свидання. За нашими спостереженнями, вони неблагополучна родина, як ми розуміємо. Вони нікого не пускають, з нами не спілкуються, в основному розмовляють нецензурною лексикою. Телефоном старший майстер служби експлуатації мереж акціонерного товариства «Миколаївгаз» Микола Дзюбан розповів, відключення газопостачання з боргом не пов'язане. У під'їзді стався витік газу. Для того, щоб цей витік усунути, вони його локалізували. Вони відключили стояк. Наша служба усунула цю аварійну заявку, витік. Але для того, щоб пустити газ по стояку, ми за правилами ПБСГ повинні зробити контрольне опросовування цієї ділянки газопроводу за допомогою приладу. Ми приєднуємо прилад в квартирі і прилад фіксує падіння тиску. Тобто у когось щось або прочинене, або десь є на якомусь з краників витік, який треба усунути. Ми не можемо потрапити в деякі квартири для того, щоб все це перевірити. За словами газівника, послугу поновлять, коли співробітники «Миколаївгазу» матимуть доступ до усіх квартир. «Миколаївгаз повинен усунути цю аварію негайно і максимально на протязі 12 годин. Але відповідно до кодексу газорозподільних систем з метою безпеки життя людей підключити газопостачання вони мають лише тоді, коли буде доступ до всіх квартир або по стояку, або по всьому будинку, ну, в залежності від того, яка там система газопостачання. Якщо люди бажають, щоб побистріше в них було підключено газопостачання, їм потрібно між собою домовитись, що в такий-то день, в такий час вони всі нададуть доступ представникам газопостачальної організації до квартир. Тоді після цього, як домовляться, зателефонують «Миколаївгаз», і вони будуть повинні прислати бригаду, яка проведе підключення газопостачання до будинку. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.